Падіння з дахів, ковтання таблеток лізуть у зашморг. В Україні з початку року підлітки зводять рахунки з життям. Дитяче самогубство – це рідкісне явище. Але за кожним випадком стоїть чиїсь син або донька. А сумарно ми втрачаємо понад 300 дітей щорічно. Дуже часто, коли дітям насилля над дітьми, сексуальне, фізичне. Тобто, коли це длительно психо-стресові які ситуації, психогенного характеру, стресового характеру, дети не выдерживают жить в таком напряжении и ищут выход. Иногда этим выходом с их точки зрения оказывается вот суицид. Психологи кажуть, у рішенні покінчити життя самогубством не грає ролі соціальний статус або рівень добробуту родини. Найчастіше спроби піти з життя роблять абсолютно психічно здорові і благополучні діти. Фахівці радять частіше спілкуватися із власними дітьми, цікавитися їхнім життям, зокрема і проблемами, і спільно вирішувати їх, але ні в якому разі не ігнорувати. Нарушається сон. Ребенок перевозбуждений, либо не може заснути, либо много спить. Отсутствие мотивации, ничего не хочет. То есть у него понижено настроение, он не хочет там учиться, не хочет еще куда-то идти. Ему неинтересны те вещи, которые были интересны раньше. Если такое состояние продолжается, не связано с физиологическим состоянием, то есть это не болезнь физиологического характера какая-то, и длится больше недели, двух, даже больше недели, я бы так сказала, то это уже повод обратиться. Но лучше, конечно, сначала поговорить. Если нету доверия, так бывает, все равно лучше попросить ребенка, да, и вместе сходить к специалисту поговорить. Потрібно не забувати говорити з дітьми про небезпеку в інтернеті, зокрема, нагадати їм основні правила користування соцмережами. А це не спілкуватися з незнайомцями та не повторювати дії, які пропонуються в мережі. Варто аналізувати контент, який поширюють діти. Я думаю, в хороших отношениях діти не скривають, не запаролюють там настільки свій телефон. І при просьбі родителей вони можуть їм показати. Подходишь, а скажи, с кем ты сейчас перепишешься? Вайбер, с подружками, хорошо. Или там в такой сети, на какую группу подписалась? А что там такое? Интересно, да. То есть они доверяют. Если нет доверия, это уже, мне кажется, первый шаг риска к таким дистантным отношениям, в которых часто для родителей является шоком такая ситуация, когда их ребенок совершает попытку суицида в лучшем случае, когда их спасают. Іноді дитина здійснює самогубство з інших причин. Через те, що відчуває себе гіршою, ніж інші. Неспроможною та нещасливою. Вона хотіла би змінитися, але немає нікого поряд, хто б підтримав їх у цьому. Повірив би їй. Інтернет як може бути злом, так може бути і добром, тому що хто чим цікавиться, може для себе знайти і розвиватися. Звісно, всі мої діти є в соцмережах, не всі, окрім самої молодшої. І, чесно кажучи, для нас це ніколи не було не так званим наркотиком чи якоюсь проблемою, тому що у нас відкриті, мої діти, вони відкриті до розмови, і я бачу, чим вони цікавляться, я бачу їхні соцмережі, нема в мене проблем подивитися, так? Як доросла людина, ти десь інколи просто хочеш подивитися той момент, щоб не було якихось нюансів. Одна з основних задач батьків – побудувати довірливі стосунки і бути із ними на одній хвилі. І, звісно, такий мій лайфхак – це жити з дітьми на одному диханні, на одній волні. І ми знімаємо разом відео в TikTok, мама знає всі тренди. Ми знімаємо фотографії спеціально там для Інстаграма чи ще щось. І, мабуть, саме через це мої діти не закриваються, а біжать до мене і кажуть, мама, дивися, тут там новий тренд, давай знімемо. І я рахую, це нормально. Вони там пишаються тим, що мама знімає в TikTok і відео. І вони сміються, лайкають, вони мої там критики, я їх критикую. І саме під час такої розмови десь можна так тихенько підглянути, що цікавить твою дитину, не претендуючи на її особистий простір. Батьки та психологи зауважують, головне давати дітям підтримку, аби вона не починала шукати її будь-де. Тому розмова з дітьми, відкриті відносини. І, звісно, особистий приклад. Тому що діти, які б вони не були маленькі, вони не розуміють, чому їм не можна, а тобі можна. Тому розмова – це найкращий варіант уберегти своїх дітей від якихось неправильних шагів. У поліції Закарпаття розповідають, фіксували випадки дитячих самогубств як в попередньому році, так, на жаль, і в цьому.
За минулий 2020 рік на території області було зафіксовано один факт самогубства, який був вчинений неповнолітнім хлопцем. Вже на початку цього року також маємо зафіксований один випадок. Він трапився в Берегівському районі. Там покінчила життя самогубством також неповнолітня дівчина. За обома фактами поліцейські, звичайно, відкривали кримінальні провадження, проводилися судові розслідування. До цих подій залучалися і ювенальні поліцейські, оскільки це діти, то вивчалося середовище, в якому перебували ці діти. Тобто ювенали спілкувалися з їхніми рідними, спілкувалися з їхніми друзями. Тобто встановлювали обставини, які могли підштовхнути дітей до таких вчинків. І наостанок кілька порад. Вмійте допомагати своїй дитині, говорити та слухати, більше часу проводити разом. І не забувайте, що дитинство – це морозиво і каруселі, лялькові будинки і читання під ковдрою. Вислуховуйте та співчувайте, коли дитина дуже засмучена. Яким би смішним не здавався вам привід, можливо, цим ви врятуєте життя.